такі як цифрова революція, глобалізація і одночасно децентралізація, ось все це разом, воно спричинило глобальну соціальну трансформацію, зміну комунікативної поведінки, те, що ми вже є і іншим, формально ми є іншим суспільством. У глобальному, чим 10 років назад, ніж 30-40 років тому, але ми це відчули на собі. Ми змінилися і хочемо змінювати те, що є зараз. Ось, наприклад, ще там 20 років тому всі наші, умовно кажучи, інженерні мережі, наприклад, енергетичні мережі, це були доволі прості такі речі. Це був такий великий хаб, який продукував енергію, і потім вже якась там, формально кажучи, ієрархічна структура, яка розподіляла енергію між споживачами. Зараз ми це перебудовуємо. В нас вже є набори кластерних горизонтальних мереж, кожна точка, з якої є одночасно, вона і продукує, і споживає, і перерозподіляє. От в даний конкретний зелена енергетика. Це зелена енергетика. Кожен з нас може, умовно кажучи, бути і споживачем, и продуковать энергию, и передавачем энергии. Юрий, скажите, вот мне друзья рассказывали, они занимаются электромобилями. И они фанаты этого дела всего. И они рассказывали, что в Украине, особенно в ночные часы, очень много электроэнергии, а в Украине много электроэнергии, уходит впустую просто. То есть станции работают, и энергия пропадает. И что на самом деле вот электрификация, в смысле вот переход на электроэнергию, это большой наш огромный резерв и ресурс. Правда это? Власне, я саме про це і хочу сказати, що це абсолютно змінює і концепцію управління всією цією галузю, і парадигму нашого споживання, і парадигму існування. І це стосується не лише енергетики, взагалі всього. Всього, якщо ми там енергію замінюємо на дані, чи ще на щось, ось так це працює. І так працюють і комунікації. Умовно кажучи, давайте подивимося, що відбувається в медіа. Коли там була, умовно кажучи, там видавець, він видавав якусь газету, і були споживачі. То зараз це працює інакше. Тобто, умовно кажучи, така сама ситуація. Ось таким чином перебудовується все суспільство.